Дякую вам за допомогу. Та нічого треба. Я учився на відгороді подорожувати. Чекай нахід звідси. Хто впаде, як головне не тягти. Яким загоном ми заводимо? З причальним вагоном. І чужих не беремо. Краще воюй, малий. Nice job. А попасть це серед. Якщо це не стіло нічиєвне, то костюмчик знято з друга. Ви не з імперської армії. Ви злодії, які хочете розшукатися. True. Боку. Ложка сир. Это нож? Ташки посыпал. Окно посыпал. О, прикука. My gosh, wow! It's okay, my queen. And also, I don't know. God, oh my god. Oh my god, this is God. God. Попалась моя куин. Надо пить. Тачки.
Tylko. Co? Obaj kiedy? Jest tylko. I co? Z tego. Okej. Mato, спасибо. Смешно. Кстати, лаги, поехали. Выпуск, спасибо, что это. Спасибо, посмотри, кстати, лаги, пишешь наш канал. Чтобы я каюсь. Кейсбукс. Себе каюсь лучше. Тачки. А. Пага. Мол. Пазни. Тёмный. Смотри. Он тёмный. Мал. Туны. Таня. Кузи. А, надо подписанаш. Это спасибо, Шуть. Ставьте лайков. Спасибо, Шуть. Пока.